У тролейбусному депо номер 2 його начальник Олег Кононов працює вже 35 років. Колектив – більше ніж 3,5 сотні людей – обслуговують маршрути на правому березі у Дніпрі. Зараз працюють 89 пасажирських і 2 технічні тролейбуси. Раніше в основному у нас були руки, люди. Дуже тяжело, дуже неудобно. Це займало багато часу. Відражалося, на жаль, на якості ремонту, тому що без відповідного обладнання обслуговувати тролейбуси, тим більше останні сучасні електронні тролейбуси, просто неможливо. За останній рік міський парк тролейбусів поповнили 92 машини. 46 із них у другому депо. Новенький – доволі складний рухомий склад, що повинен працювати роками, а значить вимагає надсучасного обслуговування. Ці нові тролейбуси – це вже зовсім новий вид тролейбуса. Вони оборудовані електронікою, бортовими комп'ютерами, інформаційними указателями, електронною системою оповіщення. Тому для обслуговування цих тролейбусів необхідна зовсім нова елементна база. У рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку 2 тролейбусні і 1 трамвайне депо поновили свої ремонтні бази майже на 40 мільйонів. Перший етап уже вдалося втілити в життя. Слюсар-електрик Дмитро Мілевський радіє оновленням. Як ви бачите, у нас тут дуже багато мелких ножок, які паяльником будуть просто невозможно. А майстер ТО Артем Господенько тішиться стендом для лазерної перевірки розвалу сходження коліс. Він розповідає, чоловік є надточним. Після того, як провели ремонт на тролейбусі, сходження збивається на тролейбусі, тобто знищується резина. Нам потрібно виставити сходження. Ми використовуємо лазерною указкою і виставляємо сходження для того, щоб скати не знищувались, а виробляли повний експлуатаційний срок. Найближчим часом місто очікує на наступну партію ремонтного обладнання. У КП «Дніпровський електротранспорт» нас запевнили, що переваги містяни відчують неодмінно. До того ж, мають у планах цього року подовжити одну з ліній до житломасиву «Перемога-6» і ремонтувати трамвайні колії. Обіцянки запам'ятали, чекаємо весни. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.